Це голос семи священних пагорбів. Як казав мені Сіма з Загреба, головне ти знайдеш просто неба. Гріга нам не треба, Баха нам не треба, лиш картлі з Ховреба. Поезія Київміста на Київ 98 FM. Юність в інших завжди загадкова, а своя проста була чи ні, це ж вона уперто й гарячково відкривала істини смішні. Це ж вона, нестримна і криклива, повна вихвалянь і недовір, в поєдинки рвалася сміливо глуздові часом наперекір. Тож до чого стогнати кучеряво, що задіти, хай боронить Бог, юність має право, юність має на тривоги право, що ж то і за юність без тривог. Хай ми посиніємо од натуги, поступ не замінимо все одно, нове покоління не папуги, щоб товкти заучене давно. Юність вчать, наука їй не шкодить, але рветься зойк у мене з уст, хай до неї близько не підходить зі своєю міркою про круст. Василь Симоненко. Це передача «Поезія Київміста» на радіо «Київ» 98 FM. А у мене в студії представники саме цієї юності, про яку писав Василь Симоненко. Це молоді поетки, поетеси деякі люблять говорити. Це нові люди. Це люди, які роблять свої перші, можна сказати, кроки на поетичній ниві. Оскільки ви молоді поетки і поки що нікому не відомі, то давайте познайомимось. Це Анастасія Рум'янцева, просто Ася. Ася Рум'янцева і Олександра Деленга. Добрий вечір. Добрий вечір. Давайте знайомитись. Звідки ви, Ась? З Донбасу, маленьке містечко шахтарське, Селидове. Так, Олександра? Я із ще меншого містечка під назвою Київ. Чудово. Не шахтарське. Не шахтарське, маленьке містечко. Ну да, да. Ти давно приїхала в Київ? Два роки тому на навчання, і так тут і залишилася, і планую, в принципі, залишатися, жити. Мені тут дуже подобається, набагато більше, ніж вдома. А батьки де? Батьки вдома. Поки що думаю, чи переїжджати, чи ні, тому що зараз в країні така ситуація, вони не впевнені. Ну, ти перший раз в Києві потрапила в Київ? Два роки тому? Два роки тому. Так. І як? Взагалі у мене були дуже-дуже великі очі. Я все своє життя думала, що я хотітиму у Львів і що я буду цим Львовом марити, але як тільки я потрапила до Києва, я прям зрозуміла, що це моє, що я тут хочу залишатися, жити. Мені тут максимально комфортно, мені тут подобається абсолютно все, від архітектури до якогось темпу життя. Але разом тим ти була у Львові, я ти можеш порівняти? Я була у Львові, і до Києва була у Львові, і після я була у Львові. Угу. От, і порівнюючи так. Олександра, як тобі, як киянці, чути подібне? Я просто слухаю, мені як киянці таке чути просто жахливо. Як ти могла обрати Київ, а не Львів? Ти така киянка, львівська дуже. Ні, насправді Київ – це унікальне місто. Мені здається, я мало в своєму житті десь взагалі була. Та й Київ, як такий, я знаю дуже погано. Я назву це киянська інфантильність. Люди, які народилися в Києві, гірше знають про Київ і якось взагалі. Це якийсь синдром київський, як ви гадаєте? Чи взагалі містяни, які живуть в своєму місті, нікуди не виїжджають, вони знають своє місце гірше, місто гірше, ніж ті, що приїжджають? Скажу, киянська інфантильність. Насправді це пояснюється дуже просто. Я як людина, яка за свої 15-16 років життя ніколи не була в метро, ясна річ, я пішла, сіла на це метро і проїхала всі гілки, які я просто могла проїхати. За один день? Не за один. Це на це мене пішло півроку, і я навіть не на всіх була, але приблизно таки Київ я плюс-мінус об'їздила. Тому що мені було цікаво. Ну, моє місто, воно можна його порівняти там з Дарницьким районом буквально. Ну, а ти можеш сказати, який район тобі найбільш подобається? Я, чесно, я люблю центр, я люблю театральну і контрактову дуже сильно. Так, а де ти обрала місце жити? Район? Я не обирала, там знаходиться мій гуртожиток, це Чернігівська моя рідна, улюблена. Вона дуже схожа на моє місце. Місто. На моє місто, так. А можеш описати місто своє? Там дуже сіро, дуже похмуро. І, в принципі, це все. Там є площа Леніна. Чернігівська, привіт. Ну, там Леніна немає на Чернігівській, але, в принципі, схоже. Так, сіро і похмуро, Чернігівська. Так, воно так місто йде по прямій, Чернігівська йде по прямій, в принципі.
Ти писала, що ти там ледь не єдина в місті, чи принаймні в школі точно була, хто займався літературою, поезією, акторською майстерністю. Ну, одна з прям дуже небагатьох, тому що ну, якось ні в кого не було такої зацікавленості. Таке маленьке, дуже провінційне місто, дуже провінційні якісь вподобання людей, ніхто ні до чого. Ну, дуже малий відсоток людей, які дійсно хочуть якогось набагато кращого життя. І хочуть щось робити для цього. Дуже малий відсоток людей, які чимось цікавляться. І ти ходила на акторські курси? Так. Займалась літературою? Літературою не займалася, я більше займалася якраз таки акторським мистецтвом. Мене, не дивлячись на те, що там прийом 6 років, мене батьки впихнули туди з 4 років, ніхто не знав, що зі мною робити, але... І досі займаєшся цим? Досі, ні, не займаюся, його закрили, на жаль, тому що... Ні, я маю на увазі акторським мистецтвом. Акторською, так. Я досі займаюся, я граю в студентському театрі «Вавилон». Така маленька реклама. Чудово. Ну, це не реклама, це назва студентського театру. Так. Так, так. Александра. Я не граю в студентському. Ти не граєш в студентському. Але ти... Я скажу так, я попросив наших гостей, панянок чудових, щоб вони надіслали мені маленьке есе про себе. Якщо хочете, я дещо знаю про них, але трохи, зовсім трохи. Ти теж з дитинства займалась літературою? Так. Ти писала з дитинства? Так, саме це і було зі мною з дитинства. А що змусило тебе писати? Враховуючи, що у тебе батьки спортсмени, якщо не помиляюсь? О, так, мої батьки спортсмени. У нас в родині немає нікого літературного такого творчого, окрім мене. От я тому і запитую, звідки це? Але була бабуся. Так. І от вона працювала редакторкою в якомусь совєтському журналі, я не пам'ятаю. Угу. І взагалі мені про неї багато розповідають, і це, можна сказати, ну, коротше, я думаю, у мене така духовна спадковість, якщо можна так сказати. А ще, я думаю, що річ не в родичах і взагалі ні в кому, а в тому, що людина – це людина, вона сама будує себе. І тому не дивно, що креативні інтенції виникають в когось з некреативного середовища. Писати я почала, тому що я взагалі це був не мій вибір, а я просто розповідала якісь цікаві історії. І зараз, коли я про це думаю, я не думаю, що це було так унікально, бо мені здається, всі діти щось там розповідають. Але за мною почали їх записувати, і мені це сподобалось, вся ця увага. І така сталася маніпуляція, що я захотіла ще більше уваги, і так я почала писати. Ну, я думаю, що тоді прийшов час послухати ваші твори, щоб привернути більше уваги до наших гостей. Тож, хто розпочне перший? Я домовився з нашими гостями, з Олександрою і Асією, про те, що вони будуть читати свої твори по черзі. Тож, у нас є можливість буквально зараз порівняти двох авторів, двох молодих авторів. Авторок. Авторок, будь ласка. Так. Хто перший? Олександра. Ася. Добре, давайте я тоді почну. Давайте. От, якщо вже не те пішло, мабуть, перший вірш прочитаю. Ну, він буде трошки про мене. Щоб всі зрозуміли, хто я, що і з чим мене їсти. Підпишіть мені хтось довідку про те, що я вже давно не буваю при власному розумі. Всі мої репліки є результатом бажання підліткове позорство, засягання на право голосу. Моєю зніченою виснаженою свідомістю керує безпосередньо регрес. І список лайфхаків. Як вийти з депресії? За тиждень, місяць чи рік, у найкращому випадку, скажіть мені точну дату, аби я наперед могла знати, які цифри виставляти на годиннику. Я обіцяла рідним прокинутись нормальною людиною. Я обіцяла якійсь дівчині в барі, що стану для неї тою єдиною. Обіцяла навчитися малювати картини. І в своїй голові ланцюги наслідково-причинних зв'язків. Зв'язувала ними руки собі за спиною, навіть дуже примірно. В мене виходило робити вигляд, що я знаю, як жити далі. Мені всі вірили. І навіть повторно не питали, чи я впевнена у власних діях. Як я дійшла до самодіагнозу? Гіперемоційна, істерична 11-класниця вже декілька років як «не». Виявляється, не від усього потрібно лікуватися. Підліткова дурість минає сама собою, щоб перетворитися на юнацьку невдячність. Низькобюджетна репрезентація моєї невиліковної слабкості. Я хочу бути веселою, посміхатися. А може просто поспати більше, ніж 4 години поспіль. Я хочу позбутися безсоння і декількох залежностей, особливо від соціуму і чиїхось дотиків. Навчитися затискати на розлаштованих струнах чисті акорди, дописати нарешті історії про любов. Взагалі, непогано було б навчитися берегти свою честь з молоду.
молодим дівчатам швидко набридає вести світські розмови. Вони самотужки лягають на вівтар, приносячи себе в жертву загальноприйнятим нормам. Якщо вже казати відверто, всі ми схожі одне на одного, наче Венери та Афродіти. Варіації однієї сутності, поголовно, кожна з яких вирішує, що їй більше болітиме. Кожна частка краси в мені безвідповідально хотітиме померти. Напишіть мені хтось у медичному звіті, що я не хвора, а просто самозакохане стерво. Пані Олександра. Пані Олександра. Ми чекаємо вашої черги. Моя черга уже настала. Оцей вірш був написаний 10 лютого. А, ні. 10 лютого – це сьогодні. Так. Я свіже. Просто... Так. У нас свіже. Ні, це не свіже, це старе. Просто я його дістала з заміток і поставила там крапочку, щоб воно... І це сприйняли як те, що написано 10 лютого, мій телефон. Тепер я ніколи не знаю, з кого він насправді був написаний. Це сумно. А зазвичай я даю назву своїм віршам, але цьому не дала. Але він про тіла. Тіла помітили потім. Тіла потім помітили. Закоркотили повітря, яким ти дихала. Дбайливо помогли язику з неба спуститися стрічкою. Помогти йому перетворитися на сніг, на вогонь, на воду, в ніщо. Ніщо в великій кількості. Перегортаючи кучері пилу, перша я це помітила. Що все не так вже й погано. Для мене це не грецька міфологія. Рідкісне видання, щоб тобою хворіти. О Боже, як тобі не соромно? Ти собі можеш повірити? Як ти могла це зробити зі мною? Це, ну, якщо перший твір Ясін, вона сказала, що це про себе, то, Олександра, а твій про кого? А я не знаю, якщо чесно. Ну, а коли ти пишеш вірші, то ти про когось пишеш, про щось пишеш? Я думаю, коли я пишу вірші, я пишу це про щось, що може бути про когось конкретного, а може бути просто про мене. Про якусь мою другу половину мене, або якусь сторону мене, яку я не знаю, з якою я говорю, з якою я сперечаюсь, шизофренічну. Або, може, просто про якусь музу, або про музику. До речі, музика. Яку музику ви слухаєте? Я з тих людей, які прям були всередині цього «руского міра». Ага. І тому зараз я оточена, я намагаюся себе оточувати повністю всім українським. Мені так комфортніше, тому що музику я слухаю переважно українську. Ну, кого саме? Я люблю дуже банально Жада Наука, Анельзи, трохи чогось більш сучасного, типу Містморна, Светсвіта, Седновеліста. Банальне, але популярне. Так. У мене музична криза, і вона триває з тих пір, як... Екзистенційна? Так, музична екзистенційна криза. Коли криза музична, це найекзистенційніша криза в світі. Якщо чесно, я дуже любила Pink Floyd, але почалася війна, і Роджер Уотерс написав листа Зеленський, де каже, люди помирають, вам треба зупинити цю війну, це так недобре. Це було мені настільки від цього боляче. Що ти відмовилась від Роджерса? Не просто відмовилась від Роджерса, у мене якось взагалі просто пропав апетит на музику. На всю? На всю музику. Єдине, що я зараз слухаю, я не знаю. Десь знаходжу на Ютубі якісь рандомні плейлісти. Ну, а у вас, ви пишете, я скажу, лірику, вірші для пісень? Так. Ви намагались це робити, да? Так? Так, кілька разів. Кілька разів, багато разів, кілька разів теж? Так, з півдесятка. І вони з півдесятка, і вони покладені на музику? Поки ще не дуже покладений на музику, прям покладений лише один вірш, і він писався цілеспрямовано як пісня, тобто там є куплети, там є приспів, нот немає, але є там такий дуже-дуже лайтовий запис, як воно грається, співається. Що ви взагалі думаєте про співпрацю, співіснування поетів і музикантів? Мені цікава думка молодих людей. Взагалі, я вважаю, що не можна отак просто взяти і покласти якийсь найрандомніший вірш на музику. Тобто для музики все-таки важливий певний ритм, важливе певне римування. І плюс для музики в протиріччя
поезії безпосередньо не так дуже важливий якийсь глибокий зміст. Тобто, коли ти читаєш поезію, іде більше акцент саме на сенс, на слова, а в піснях це можна трошки спустити цю важливість. Ну, я раджу з цього приводу послухати «Пиріг та батіг», які співають свої композиції на тексти українських поетів. Ні, я не кажу, що завжди, але я кажу, що ну, таке більш дозвільне, ніж у поезії. Ну, згоден. А скажіть мені, який світ навколо вас? Ви можете сказати? Ого. Світ навколо мене отакий, емоційно. Мені цікаво дуже. І що зайве, на вашу думку, от в цьому світі? Що не потрібне? Зайве? Так. Світ навколо мене дивний, божевільний. Він кожен день розпадається на якісь маленькі шматочки, які я не можу зібрати докупи. І це розпочалося? Завжди. Це було завжди? Це розпочалося з моменту завжди. І війна ніяк не вплинула на це? Війна ніяк не вплинула. Мені здається, це було до війни, просто якось інакше. А на мене війна, навпаки, вплинула дуже сильно разом з переїздом до Києва, тому що я попала в абсолютно нове середовище. Я абсолютно розвернула своє розуміння реальності, розуміння себе як особистості. Ну, мабуть, на це впливало те, що я читала. Те, що я читаю зараз, це кардинально різні речі. От. Взагалі, я бачу своє життя як якусь таку історію. У мене, мабуть, синдром головної героїні, тому що я для себе завжди в центрі уваги, мої емоції – це найголовніше. І, хоча я дуже емпатична. Не дивлячись на те, що я завжди ставлю свої емоції в пріоритет, я дуже, дуже сильно відчуваю те, що відчувають люди навколо мене, і це завдає мені певних проблем. Ну, давайте тоді послухаємо ваші наступні вірші і спробуємо зробити так, щоб люди відчули вас. Будь ласка. Я знаю. Прошу. Ну чому ні? А давайте завжди тепер будеш першим. Добре. От так домовленості виникають швидко. А так домовленості виникають. Ну? Що ж, давайте трошки про відсутність емпатії. У мене є вірш про відсутність емпатії. Ну так, давай. До слова. Ти зустрінеш її у наступному житті. Вона пообіцяла тобі це за пляшкою півсолодкого. Кожна обіцянка врізається їй під шкіру сталевою голкою. Вона терпить біль, бо так вчила у школі. Бо вона жінка, бо вона і сама себе так привчила. Ти і сам розумієш, що на кожну її неформальну зраду є причина. Вона дивиться на тебе невинними очима і знову переносить вашу зустріч. На потім. На невизначений термін. Вона з кимось кохається в темряві, розмовляє з кимось відверто, хтось знає кожен сантиметр її тіла. Ти б теж так хотів. Ти б хотів її на задньому сидінні своєї машини, на столі, у ліжку, в туалеті торгівельного центру, де завгодно. А вона, до речі, любить хризантеми. І прохолодну післядощову погоду. Любить красивих жінок, поцілунки у шию, високих хлопців з довгим волоссям, старших від неї на кілька років. Любить світанки і довгі дороги. Любить гуляти на контрактові і ненавидить, коли ти зізнаєшся їй у своїй любові. За наступне життя, каже вона і підіймає келих. У неї під шкірою вже сотні сталевих голок, вона сміється голосно і плаче подумки, пише вірші про кожного, хто хоч раз дивився на неї закохано хтивим поглядом і п'яно цілується з тими, на кого їй байдуже. З ким завгодно, аби не з тобою. У вас із нею насправді нічого не було. Ти просто купив їй вина і вирішив, що вона вже твоя, без судів і свідчень. Вона дивилася повз твоє обличчя і згадувала темряву і розмови з іншим. Вона й любила іншого. Знаєш, ти і справді занадто самовпевнений. В жодному зі своїх життів вона більше не скаже тобі ні слова. І вбережи її, Боже, навіть знову тебе торкнутися. Вона всього-навсього тобі посміхнулася лише в цьому житті. Лише цього недоречного разу. Вона просто любила давати невдалим людям шанси. Вона любила історії і не виносила тишу. У вас із нею теж була історія, правда, дуже коротка. Вона порада сховати її у якусь коробку і знищити. А любить вона іншого. Зовсім іншого. Олександра? Ми готові слухати. Я думаю, чи мені зараз варто прочитати дещо трошки ритмічне, чи можливо? Ну, я можливо, думаю, що? Все-таки так, щось ритмічне, так. Цей називається, по-моєму, він теж ніяк не називається. Щось не так, я вже часто називаю свої вірші, як я думаю. Виявляється. Як виявилось. А треба йому дати назву. Я відчуваю, що в ньому прямо є така назва. Мало кому він подобається, ну, принаймні, я не чула, щоб комусь він прям так сильно подобався. Але мені він подобається дуже сильно.
Останній хлопчик мовчки зітхнув, останній з семи мертвих братів. Кожному кнуту була дана доля, кожному братові лють. Так, я бачила, куди приходять ті, хто проходить повз. Припини, ми всі знаємо, куди приходять ті, хто проходить повз. Мій хлопчик стоїть у кімнаті, в кімнаті уламки розбитих дзеркал, в кімнаті аж поле з цілих семи могил. Мій хлопчик коріннями врівся них сих. За кожною клятою кісткою в землі срібний герб. Бути королем царства вцілилих усіх, хто хотів, хто посмів просто повсти, прийти повз. Усі, хто мовчить, всіх з німими очима, король всіх, хто картина в чужому житті. О, хлопчику, як не пишатись, яка це гордість, усі твої мертві брати, останній мій хлопчик безіменний і восьмий, повз тебе проходить мати. Помер, не помер, помирати іще раз дзвінкими очима, мій хлопчик кричить, чому ти, мій брате, не чуєш, проходиш, як жити з вами, з усіма, за спиною мені. Уламки повні мертвих братів, дзеркала розбиті, неповні, порожні. Зведи свою голову, може і ти наступний, останній. Останній з кого? Мій хлопчик, сьогодні його в корону одягне воно. За всіх сім братів, за кожного мертвого. Але ж мій хлопчик не міг терпіти. Сміхнулось воно. Корону він скинув. Розбився. Став повний. Що за хлопчик? Якийсь хлопчик. Угу. Хто є вашим, або що є вашим радником сьогодні, помічником? Радником-помічником. Так, а хто або що? Може книга, кого ви читаєте, друзі-подруги, батьки, викладачі? Можна? Що вам допомагає? Да. А конкретно зараз чи просто? Ну, зараз, не в цей момент безпосередньо. Я вже всі про неї знаю, це моя прекрасна подруга Дарінка, вона в Києві стала, і просто взагалі в моєму житті стала таким рятівним дзвіночком. Я її просто обожнюю, вона в абсолютно всьому мене підтримує. Подруга. Я ще не зустрічала людей, які б так сильно мене підтримували в чомусь. Я хотіла сказати, що для мене це Ася, але коли у неї я її Даринка, то я теж тебе люблю, Саша. Так, я теж тебе люблю. Але у тебе є Даринка. Зрозумів. Тому у мене немає рятівника. Все, звільнилась ця вакансія. Звільнились. Чудово. Це ще буде тебе підтримувати. Добре. Так, скажіть мені, дівчата, слухайте мене уважно. Скажіть мені, будь ласка, от ви пишете, як часто ви пишете в тиждень, наприклад? О, я люблю це питання, тому що воно тупе. Отже, але це питання до питання, це підхід до питання. Я поясню чому. Мене цікавить, коли ви самі собі остаточно скажете, що ви сформувались як поетки, бо я впевнений, що ви ще в пошуках, ви ще гартуєте свій стиль. Що ви на це скажете? Ну, ти, Ась, наприклад, мені писала, що в якийсь момент ти переробляла свій стиль. Коли перекладала свою творчість на українську мову. Не перекладала, а просто переходила на українську. Правильно, переходила на українську мову, і там ти зазначала, я переробляла свій стиль. Отже, в мене питання, що вже готовий стиль, він вже сформувався? Я думаю, відсотків на 90 так. Олександра? Мій стиль, чи він сформувався, та напевно ні. Ну, напевно, ще поформується трошки. Ну, я дивлюся, у вас верлібри. Не тільки, у мене... Є силобатоніка. Є силобатоніка, у мене дуже гарна силобатоніка. А до чого тягне більше? По-різному, по настрою. Як це виникає? Взагалі, я стараюсь писати регулярно, дуже багато відсотків моєї творчості, це просто таке собі набиття руки, тобто, щоб не втратити якийсь певний скіл. І, ну, от якось 50 на 50. Тобто, зі 100% написано, 50 ти викидаєш? Ні, зі всього написаного відсотків 50 силобатоніка, відсотків 50 верлібрів. Ага. Добре, але от з тих 100% говоримо, все одно, скільки в тебе йде в стіл, те, що ти не хочеш показувати, те, що є просто робочий матеріал, тренувальним матеріалом? 10%, мабуть, 30-40. У мене в стіл іде просто ціла книга, я пишу її для того, щоб її ніхто ніколи не побачив. Ну, принаймні, поки я жива. І я так і планую нікому її не показувати, вона просто йде в стіл. Ти любиш спостерігати за всіма збоку? Ну, так, це прикольно, напевно.
Ну, ти ж сама мені писала, що ти любила йти в тихе місце і займатися. О, так, я насправді досі обожнюю це робити, просто чомусь тихих місць стало менше. Якось мені стає важче і важче ховатися від світу кожен день, на жаль. Може, але ти стаєш школі... дорослішою просто? Так, в школі у нас були 4 поверхи, на яких люди вчилися, де були просто класи, де все це було. І кожен поверх, до речі, був пофарбований в унікальний колір. Перший поверх був зеленого такого салатового кольору, другий був, по-моєму, червоного. Ні, другий був жовтого, третій був червоного, такого рожевого. А четвертий був блакитного. І він мені був улюблений, тому що він був такий блакитний, знаєте. Але був п'ятий поверх. І на нього нікого не пускали, але до нього були сходинки. Так, і ти лазила туди. І ці сходинки, вони вели до цих дверей, які зачинені, і я ніколи там не була. Але там нікого майже не було, і тому я просто заходила на ці сходинки, і я там була, могла бути цілу перерву велику. Або я йшла в гардероб, тому що там теж бувало мало людей. Зрозуміло. Це виключно особистий підхід до світу. Можливо. Як ви взагалі, ви плануєте своє майбутнє? Так, насправді. Це як? Сказати, так, це в мене є чітко визначена картина того, ким я хочу бути через 10 років. Ким? Я хочу врівноважити якесь сімейне положення, я хочу врівноважити творче і кар'єрне. Тобто мені треба всього потроху, я не хочу зациклюватися на чому. Ти бачиш, яким чином ти будеш це робити? Принаймні кар'єру. Так, цілком. Як? Докваліфіковуюся на психолога, стаю, власне, психологом консультуючим. А зараз ти вчишся? Зараз я вчусь на вчителя початкових класів і психолога. І викладала? Я вже викладала, так. У мене вже є певний стаж роботи. Скільки ти викладала? Півроку, все, що можна, та й викладала. В середній школі? В молодшій. В молодшій школі. Так. Ася, ти будеш психологом, слава Богу, дай мені терапію. Мені самі потрібна терапія. Олександра, де ти навчаєшся? Я навчаюся. А, в Шевченка, жовтий корпус, літературна творчість. Ти сама вирішила піти на цей факультет, на цю спеціальність? Звичайно, хто може вирішити піти на літературну творчість? Знаєш, по-різному в житті буває. А що тебе зацікавило саме в літературній творчості, щоб піти аж навчатись там? Одна річ писати, інша річ. Історія. Ну, ми взагалі про неї дізналися якось в останній момент. І до цього, за годину до того, як ми знайшли цю літературну творчість, ми знайшли спеціальність середня освіта. І я не хотіла йти на середню освіту. І я пішла, лягла в ванну і почала плакати. Потім я встала, знайшла іншу спеціальність, і це була літературна творчість. Я не пам'ятаю момент, в який саме ми її знайшли. І як саме це взагалі відбувалося, я просто пам'ятаю літературну творчість і пам'ятаю, що це був останній момент. Скажи, літературна творчість – це письменництво фактично? Ну, так. Тобто там навчають професійних письменників? Так, нас навчали на другому курсі, як робити риму, яка буває багата рима, яка буває повна рима. Ти так подивилася, розумієш, що ти стільки вчила про риму, тому пишеш зараз… Верлібри. Так? Да? Ти перевчилась про риму? Ні, я думаю, я досі вмію писати рими. І, до речі, у мене було кілька рим в цих віршах, які я прочитала, але ніхто їх не помітив, тому що вони такі неочевидні і завуальовані. Ну. Але вони там були, по-моєму, дві рими. Ну, давай спробуємо тоді з тебе розпочати цього разу і послухати. І ще вашу творчість. Так. Оцей вірш вже має назву, і він називається «Будь ласка, вишліть мені допомогу». Саме «вишліть». Тут літера не «ши», а «ще». Угу. Ось так сталося. «Вишліть». Так, да, «вишліть мені допомогу». Окей. Але перед ним я хочу прочитати такий епіграф, скажімо, який взагалі був не запланований як епіграф для цього віршу. Це просто я щось записала, дивно у себе в телефоні. А зараз дивлюся, це прикольно. Це може бути як хороший епіграф. Можна сказати навіть два епіграфи. Два. Так. Отже. Перший епіграф. Не бійся, інакше страх справдиться, а якщо не боїшся, то і не справдиться. Не закривайся. Знак оклику. Другий епіграф. Але це все, що ти є. Крихітний шматочок темряви у формі мерця. Одягни їбаний парашут. А тепер сам вірш. Кхм.
Ми шукали її вже не тиждень-два місяці. Ми вірвали з кімнату її трупи, ще дихав. І божевільно, але на те він не вдався убивцю, щоб зламати комедію, не вдавившись поліпшенням. Я все думаю, яку роль має смерть в житті привида? Це як грати на сцені, з якою тебе не видимо. Це як театр тіней, не актори тінь, а глядачі. Чи, може, все-таки ти? То все обірвалося, але ви просили продовження. Яке може бути продовження, коли я прокинула світі, де ще не сталося найгірше? Коли я прокинула світі, де я не прокинулась? Це перший раз, коли ти мені зааплодувала. Тобто тільки тобі зараз, тільки зараз тобі сподобалось? Ну, виходить так. До цього сиділа? Ні, просто тільки минулого разу помітила, що ти мені плескаєш, тож подумала, що це буде вічно. А, тобто до цього разу, коли я тобі плескала, увесь час ти це навіть не поміщала. Ці теревені ви зараз слухаєте на радіо Київ 98 FM. А у мене зараз питання до вас виникає наступне. Що ви робили найбожевільніше в своєму житті? Поезія – це вона поділяється на 50%. Тобто 50% і 50%. Тому що це разом 100%, так. І 50% – це, власне, писати поезію, спілкуватися з поетами, бухати. Я думаю, це важливий шматок поезії. Просто займатися чимось поетичним. А інші 50% – це слухати тобі питання. Наприклад, що змусило тебе почати писати? Угу. Так, от що... Що ти робиш божевільно? Так. Що було найвідірваніше? Ну, я не знаю. Мені здається, я взагалі людина така... Яка? Спокійна. Я так, нічого такого божевільного не роблю. Тобто тихенько йти від всіх в куточок і спостерігати за іншими – це... Соціопатологічність. Як це називається? Соціопатичність. А, соціопатичність, дякую, майбутній психолог. Так, я ще не читала свій вірш, тож ладно, все одно я відповім на питання. Найбожевільніше, я не знаю, це в мене якось ділиться на те, що я кудись їду. Тобто я тікала з дому вночі дивитися на зірки зі своїми друзями. Скільки років? 15. Угу. Пізно доволі, але все-таки. Я, знову ж таки, тікала кудись за місто пішки влітку, просто там, щоб побачити якогось свого друга. Вже тут, в Києві, я одного разу зірвалася зі своїм дуже гарним знайомим у Франківськ буквально за пару годин. І я роблю. Ти готова на ризик? Ну, не відносний так, але я дуже домашня, тобто мені треба, щоб були такі лайтові умови, в яких я могла виживати. Я дуже така одомашнена. Ну, я сподіваюся, що зараз якраз лайтові умови, і от якраз ти можеш прочитати вірш, про який згадувала, що не встигла його прочитати. Якраз подивимось на мою селебатоніку. О, чудово. Він коротенький, але дуже важливий для мене, саме тому я його вибрала. Він присвячений дуже гарному хлопцю з зеленими очима. Дозволь мені забути всі слова, бо, може, так я стану сміливіша. Мені б тебе. Мені не треба інших, хоч ти мені ні слова не сказав. Як впевнитись, що ми ще живі і нещастя відрізнить від благодаті? Ти біля пекла кожну ніч стоїш на варті, тоді як в мене пекло в голові. Пішла б з тобою, ти не захотів. Мої думки – уявна грань калейдоскопа. Твої залишились в підірваних окопах, і ми обидва суміш чорно-білих кольорів. Я вигадаю світ навколо нас, щоб нам серед руїн було простіше. Нехай в них квітне наша спільна тиша, бо для розмов на двох потрібен час. Та він у нас закінчився. Пробач. Байдуже нам окреслюючи межі. Шукай мене у кожній соцмережі і в титрах всіх телевізійних передач. У снах своїх миттєвим міражем чи подойбіч уявного кордону в минулому, що зроблене з картону, немов війна нам юність береже. Дозволь мені забути назви міст, бо, може, так скорочується відстань. Слова не мають значення і змісту, як хтось тобі про мене розповість. Ти слухай всіх, та жодному не вір. Це тільки наше особисте поле бою. Колись ми знов зустрінемось з тобою, колись із пекла вийдемо живі, неначе ти не проміняв мене на зброю, а я тебе на голос в голові. Кого ви любите читати? Яких авторів, поетів? З поетів я, мабуть, дуже клишовано люблю Жадана, але такого початкового Жадана, доки він ще не став дуже відомим. Тобто, я кажу, раннього. Так, раннього. Першого, третього, шостого десь року. Люблю Могильного, люблю Жоржайла, люблю Семененка. І люблю блогерів. Блогерів? Так, є дуже багато таких само невідомих блогерів, які постять свої віршики в телеграм-каналах, але це дуже-дуже прекрасна поезія, яка варта дуже великого розголосу.
А можна навести, ну, якогось співака з класики? Будь ласка. Тому що, мені здається, тоді відповідь буде чеснішим. Угу. А, значить, є така маленька, не дуже професійна, маловідома група Нірвана, угу, яку мало хто насправді знає. Ну, була. А, так, точно, була. І мені здається, мало хто розуміє і взагалі замислюється про те, наскільки у Курта Кобейна класні тексти. А мені вони подобаються, вони мене багато надихають. Ти не думала перекладати? Перекладати? Їх. Тексти Кобейна, так. А, ні, насправді не думала. От тільки тепер подумала. Є сенс. А, ні, я думала перекласти один його текст, тому що там прям висвітився рядочок. Але я зараз не буду казати, який саме це рядочок і який саме це текст. Добре, разом з тим, я хотів би, щоб ви зараз прочитали вірші ваших улюблених поетів. І таким чином спробую зрозуміти, кого ви читаєте, і всі глядачі і слухачі також спробують це зробити. Ви готові? Тож, будь ласка, хто перший? Знову ж таки, хто перший? Ася, звісно. Так, якраз таки вірш блогерки, але, на жаль, невідомої поки поетки, її псевдонім Люція. Де ти знайшла її? Взагалі, я побачила її в тіктоці з прекрасним віршем про фемінізм. Угу. Потім так знайшла її телеграм-канал. І... Фемінізм – це актуальна тема, да, дівчата? Так, звісно. Фемінізм – це прекрасна тема. Це прекрасна тема, добре. Вірш не про фемінізм, але він дуже мені відгукується. Ким я була в 16, затьмарена спалахами революційних гасел, дорослими руками авторитарного анархіста, який рекомендував мені гарні книжки і звинувачував в своєму бажанні самострати, поглинути химерною літературою і видертими з контексту промовами, таємницями церкви, безбожницею, я була вся в культурі, мистецтві і прагненні волі, я була на огидному притоні, сама, в вічності, в пошуку краси, в болісному бажанні вмерти, за струнку ідеологію, з крихітною купкою послідовників, на озері п'яна з дорослими лівими на останній станції метро на околиці Києва, так закохана у все, що дає краплю віри, у свободу вибора. Я не хотіла змінити світ, я хотіла загинути на барикадах, тримаючи твою руку, знати, що хтось, щось було немарно. Я хотіла лиш вічно читати, втікати від голосу матері, що просила, ти спробуй пожити, як усі нормальні діти. Від батькової піни з рота, коли він бачив мене на марші по телевізору, коли він кричав, що ліваки біч суспільства, і що буде, коли його співробітники побачать, що його донька стоїть поруч з цими п***ми, мені так хотілося попасти додому і ніколи не постаріти. Мій чоловік питав мене, Люба, можна подарувати тобі квіти? Я казала, ні, подаруй мені збірку своїх віршів і бандану з твоєю кров'ю. Хіба діти винні в бажанні бути не лише плоттю? То пройшло. І тепер я присутня в реальності. Часто сумую за тими мріями, мені бракує складності і заповненості, інтелектуальної потреби. Я вірю, що зараз так треба. Можливо, колись повернуся на стежку, де в мене була душа. Зараз я в тиші, це просто етап. Як звати автора? Люція. Люція. Псевдонім. Люція. Люція. Пише виключно під псевдонім. Це Фейсбук, Інстаграм? Ні, це Тікток і Телеграм. Тікток, Телеграм. Олександра, хто ваш улюблений поет? Мій улюблений поет? Це не Павличко. Але? Але я прочитаю зараз Павличка. Чудово. А цей вірш, ну... Фактично, можна сказати, що в нього теж немає назви, тому що його назва – це перший рядок цього віршу. І цей вірш, перший рядок цього віршу, за яким названий вірш, називається «Я прилітав». Я прилітав до тебе, як бджола, до черешні розквітлою, я відсяєвий запах у крони твоєї знесилено падав. Я сліпнув від радості квіточого простору. І важко було мені перелітати з квітки на квітку. Та ще важче було мені знати, що ти неосяжна, відкрита для мене, для інших бджіл, а також для ос, для жмелів, для шершнів. Що ти не почуєш ніколи крил моїх кожною своєю полісткою, що я не зможу ніколи в кожну квітку твою заглянути. Бо коротка весна, а ти безконечна, як Всесвіт. Олександра Деленга і Ася Рум'янцева в передачі «Поезія Київ-міста» на радіо Київ 98 FM. Дякую. Все добре. Це голос семи священних пагорбів. Як казав мені Сіма з Загреба, головне ти знайдеш просто небо. Гріга нам не треба, баха нам не треба, лиш картлі з ховреба. Поезія Київ-міста.
на Київ 98 FM.